Цех радіаційної безпеки – один з цехів Хмельницької атомної станції, до якого прикута постійна прискіплива увага населення регіону. Саме цей підрозділ відповідає за дотримання радіаційної безпеки на промисловому майданчику, санітарно-захисній зоні та зоні спостереження ХАЕС. На Хмельницькій АЕС реалізовано цілий комплекс організаційних і технічних заходів, які забезпечують радіаційну безпеку персоналу та виключають шкідливий вплив АЕС на навколишнє середовище і населення. Организационные средства включают в себя прием на работу, медосмотр, инструктажи, обучение персонала, проверка знаний, это применение нарядно-допускной системы, это выполнение обходы руководством станции, разработка процедур, программ, поддержание и повышение квалификации персонала. Технические средства включают в себя это применение защитных экранов, применение современного оборудования, минимизирующих присутствие человека в зоне проведения работ с повышенной радиационной опасностью, проведение дезактивации оборудования перед производством работ, заполнение оборудования водой, как химобессоленной, так и боросодержащей. Радиационно-гигиенические средства включают в себя это применение основных средств индивидуальной защиты, так и дополнительных, которые включают в себя, например, применение изолирующих средств защиты органов дыхания. Информационно-обеспечивающие средства включают в себя это блоки детектирования, системы баз данных, предназначенные для получения, обработки, предоставления информации как для персонала станции, так, в принципе, и у нас имеется сайт, где мы эту информацию предоставляем в режимі онлайн. Випадків перевищення фону, встановлених контрольних і допустимих рівнів, опромінення персоналу за час експлуатації двох блоків АЕС не зафіксовано. У відповідності з регламентом радіаційного контролю ХАЕС ведеться постійний моніторинг на проммайданчику, санітарно-захисній зоні та зоні спостереження. Специфічність професій спектрометриста, радіофізика, хіміка чи дозиметриста серйозна, адже, як кажуть, радіації не видно. Однак, стверджує начальник ЦРБ, і прилади, і звукова сигналізація її одразу фіксують. Все, що з атомної станції збрасується, все, що во внешню середу, воно все збрасується з контролем на об'ємну активність. Тобто ми контролюємо і збросний канал, там, і от ці всі тіхвода, які бризгальні басейни, труби, тобто контрольні баки, які хіміки збрасують, вони завжди віддають нам, предварительно ми спочатку їх міряємо на об'ємну активність, потім тільки підписуємо їм паспорт на те, що вони мають право збросити той бак куди-то, то ли туди, то ли туди. Тобто, ні, ну, всі пам'ятають, що таке Чорнобиль, тому з цим робиш шутки плохі. По результатам, як говориться, Чорнобильської аварії, коли скільки людей переоблучили, то, і у людей реальна фобія є, вони бояться, не довіряють, блін. Поэтому постоянно надо кому-то что-то рассказывать, доказывать. На промайданчику станції ведеться об'ємний контроль мережевої і питної води, атмосферних опадів, ґрунту, рослинності, цехвоя, трава. Проби відбирають весною і осінню. Сільгосп та продуктів харчування. Проби молока та риби відбираються раз в квартал. Для вимірювання потужності зони в 30-кілометровій зоні здійснюється постійний моніторинг. Налічується 15 постів автоматизованої системи контролю радіаційної обстановки, які обладнані в режимі онлайн. Здійснюються постійні заміри проб повітря за допомогою фільтрів, донних відкладень, водойми охолоджувача та річки Горинь, свердловин. Ще до пуску першого блока був визначений так званий нульовий фон в районі розташування ХАЕС. І за час експлуатації ХАЕС-1 і після введення другого блока радіаційний фон не змінювався. Раз в 3 роки здійснюється атестація лабораторії ЦРБ та метрологічна повірка обладнання. Лабораторія спектрометрії і оперативний персонал атестуються на предмет вимірювань, які здійснюють на проммайданчику і в спецкорпусі. При проведенні атестації лабораторії вот проверяется, то есть правильность показания приборов, то есть они, грубо выражаясь, приезжают сюда проверяющие, там, ну, там с институтов, они привозят так называемые темные пробы, то есть эти темные пробы имеют определенную активность и имеют определенный нуклеидный состав,
То есть, и вот они эту темную пробу дают нам, и мы на своей аппаратуре должны идентифицировать радионуклидный состав и величину объемной активности этой темной пробы. Близько 18 мільйонів гривень цього року виділено на суттєве оновлення приладів ЦРБ для ширшого визначення видів опромінення. Спочатку це у нас йде плотність топлива, тобто це контролює наша лабораторія, потім ЛС і КГУ, потім йде плотність першого контура, це теж контролює ця ж лабораторія, тобто це і плотність парогенераторів, потім дальше идет это у нас контролируем выброс по винтрубам, то же самое меряет эта же лаборатория, в принципе. То есть, а уже лаборатория ЛВРК, внешнерадиационного контроля, она уже непосредственно она занимается вот что предметно, что в земле, что в воздухе, что в хвое, что в траве, в молоке. Великий обсяг робіт буде виконано в рамках продовження терміну експлуатації блока номер 1, що тішить поставники обладнання, українські підприємства. Будуть замінені на сучасніші блоки детектування на першому блоці і спецкорпусі. Це буде модернізація системи нерозпространення радіоактивних загрізнень. Тобто повністю будуть замінені ці всі стойки, які на виході з душових. Тобто зараз на виході з душових это у нас есть рекомендации ВАО, то есть приезжали сюда, нас проверяли. То есть то, что мы не обеспечиваем стопроцентный контроль тела человека на выходе с зоны строгого режима. То есть человек после душевых, он встал, руки приложил, там руки, ноги, там часть, все, померился, потом раз. А у нас, в принципе, на выходе еще дальше есть контроль. Там, в принципе, уже, грубо выражаясь, там у нас как на проходной вот эти стойки вот такие. Которые они, в принципе, производят стопроцентный контроль. Ну, они там настраиваются на определенную чувствительность. Поэтому сейчас будут меняться стойки такие, которые будут обеспечивать стопроцентный контроль. Деякі зміни проводяться за рекомендаціями МАГАТЕ. У нас 5 винтруб. Все 5 винтруб будут мерять третий углерод. То есть, в принципе, третий углерод – это является основной, и калий 40-й, это основные вкладчики, которые облучение населения, то есть которые влияют на окружающую среду. То есть будем, для начала надо, как говорится, изначально наработать на статистику, чтобы было что анализировать, с чем сравнивать. Ну, как у нас устанавливаются контрольные уровни. Это сначала устанавливается определенная цифра, проходит 3 года, опять анализируют, смотрят, какую сторону, то есть что произошло, может какие-то события произошли там. В рамках продовження ресурсу на першому блоці буде введена система автоматичного контролю активності теплоносія першого контуру за реперними радіонуклідами. Планується придбати новий апарат для вимірювання внутрішнього опромінення людини, який визначатиме 18 радіонуклідів. Це детектори з чистого германію, які розміщують в середовище рідкого азоту при мінус 194 градусах, який поставляє азотно-киснева станція ХАЕС. Тобто внутрішнє облучение, оно считается отдельная процедура, то есть это использование дозиметров переносных, то есть переносные дозиметры, то есть выдаются перед началом работ, то есть работник, как говорится, допустился, получил дозиметр, выполнил работу, сдал дозиметр, посмотрели, сколько он получил. Это внешнее облучение. Что-то всегда где-то бывает какие-то то ли из-за нарушения правил радиационной безопасности, то ли где-то сизых где-то может быть какие-то неплотности, где-то может попасть, радионуклиды могут попасть вовнутрь. Вот лаборатория, это индивидуально дозиметрического контроля, она как внешним, внешним облучением занимается, так и внутренним. Вот внутреннее облучение, это показывает, что, кто, что получил вовнутрь. Новое будет оборудование поставляться, оно будет мерить все радионуклиды, в принципе, какие могут у нас, там где-то порядка определились сейчас,
те, которые реальны, чтобы там было все 18 радионуклидов будем мерять. Викиди радіаційних речовин в атмосферу суворо регламентуються та контролюються Держінспекцією ядерного регулювання і Міністерством охорони здоров'я України. Фаховий персонал ЦРБ ХАЕС добре усвідомлює високу відповідальність за радіаційну безпеку персоналу атомної станції та населення. І у всьому, на переконання керівника, має бути присутня культура безпеки. Это культура вообще должна быть присуща каждому человеку и не только на атомной станции. То есть это и там, бросать окурок сигареты под ноги, неправильно перейти дорогу. То же самое человек должен точно так же себя вести и при работе на атомной станции. Он должен четко представлять, что за объект атомная станция. Насколько он опасен, насколько его роль в этом, при работе на этом объекте, какова его роль. И он должен четко представлять, что он должен делать. А для этого, чтобы человек должен представлять, что он должен делать, он должен четко выполнять инструкции, знать свои обязанности, проходить учебу, выполнять все требования, там, инструкции, положений, четко планировать свою работу. Люди должны четко представлять, где они работают, что они делают, как они делают и какие могут быть последствия.